Привет, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сегодня мы будем фрезеровать на фрезерном станкове НГФ-110Ш3. У цьому коліщатку, який я колись давно підібрав з мусора і проточив його по наружі, будемо робити два углубління діаметром... Ні, це не діаметр. Ширина 12, длина 23, для того, щоб туди це насіння помістилося з цього, з гарбуза. У мене брат гарбузами займається, і буде ось сівалка, вони з батьком конструюють. Це буде висівний апарат, таке колесо, яке буде насіння захвачувати і кидати в сушника. А ось і фрезерний НГФ-110Ш3. Зараз такий період, що дуже велика вологість, різка оттепель пішла, смесь води і масла, і воно починає ржавіти. Дуже не люблю такий період. Ну що ти зробиш? Зараз встановлена оправка для горизонтальної фрези. Кстати, не треба її лапати за фрезу. Хоба знімати не будемо, я думаю, він мені не мішатиме. Знімемо сірьгу, витолкнемо оправку через штревель. І поставимо оправку під циліндричні торцеві фрези з цанговим зажимом. Добре, як воно все не ржаве, маслом смазане. Так, правочка. ЄР-25 фрези тут. Фреза 10. І цанга он 9-10. Так, оп. Зараз ми його дотягнемо. Десь квадратний хвіст такий. О. МТ-3, ЄР-25. Фреза така от 10. 10 ХСС, це бистроріз на 4 пера. Колись мені підписник прислав. Велика, дуже велика йому вдячність. Ці фрези мене дуже виручають. Хай я рідко на ньому щось роблю. Ну, це поки що я рідко на ньому щось роблю. Апетит приходить во время їди, неспроста кажуть. Ну, як сира в гаражі аж. Ніс замерзає. Добре, тепер треба ключик. Ключиків в мене в ящику два. Я тоді так думав, який же мені купити, що купив аж два. Є ключ такий ЄР-25 накидний. О, це на відкручування. А є ключ отакий. Цей ключ, верняк, не зніметься. Це для того, щоб отак от затягувати. Ну, треба тоді перехвачуватися. Ну, в принципі, годиться. Годиться. Сильно не будемо затягувати. Все-таки ми пластмасу обробляти будемо. Фреза зажата. Все красиво. Гайка на місці, все затягнуто. Тепер треба придумати, як цю штуку закріпити. Її закріпити можна двома способами. Або болтом притягнути до стола, отак. І фрезерувати. Або попробувати зараз отак в тиски зажати. В принципі, в тисках то краще буде. Зажав наче кудись туди, орієнтуюсь по цим виступам, та наче примірно в горизонт. Кстати, сам станок треба буде тумбу виставити. Щось, або ж пол просів. Щось не горизонт. Так, тут я робив таку от полоску, для того, щоб виставити, зацентрувати, в общем. Буває, хлопці мені пишуть, там, треба щось фрезернути. Та я б, в принципі, не проти. Проблема в тому, що в мене в цьому ділі мало опиту. А тренуватися треба тільки на своїх железяках. Як завіщав дядько Максим, ніколи не тренуйся на деталях заказчика. Ніколи. Я з ним абсолютно согласен. Так, виставляємо фрезу навпроти виступу. По-моєму, треба ще вище. Ну, десь туди. І обнулитися, боже, скільки влаги на ньому, це капець. Роблю собі додаткове освіщення. О, в принципі, там щось вже видно. 250 обертів. Фу-фу-фу-фу, нейтраль. Розганяємо масло в коробки. Ось уровень. Уровень нормально. А нижній ряд це сюди треба, значить це отак. Ну, нижній ряд це мало, нам треба верхній ряд. О.
1000 обертів. Так, тут я зафіксував 0. Воно должно зараз бути посередині. Попробуємо зараз заглибитися на пару міліметрів. Ставимо 0. 0. Процес идет. Миллиметр. 2. Два міліметра. В принципі, годиться. От в чому недостаток горизонтального шпінділя, що приходиться отак от заглядати. Вертикальний удобніше, вертикальний все видно. Тобто, виходить, якби фрезер на боку. Ладно, годиться. По центру попав, попав. Це 10, нужно зробити 23. Зараз треба посчитати. Наскільки сюди подачу зробити, і туди подачу зробити. Діаметр 10, а треба зробити паз 23. Тобто паз мінус 10 – це 13. 13 – це по 6,5 в кожну сторону. От так ми і зробимо. Зараз занурюємося, опять заглибляємося на 2 мм. І оцим шківом на 6,5 мм сюди, і потім на 6,5 туди. І воно повинно його профрезерувати. Глибину ми вважали 4 мм. Як по мені, то багатовато. Ну, спробуємо спочатку 2 зробимо. Так, поїхали. Підвигаємо. Це в нас 0, 1, 2. І тепер треба отут. 1. Назад. 1, 2, 3 і 4. Получається воно отак, в принципі, неплохо, тільки трохи облоє. Тут який прикол получився. Я від середнього положення зробив не 6,5 мм, а зробив 7 туди і 7 сюди. І в ітогі це по ширині вийшло 10 плюс 13, 23. Чого так? Люфт. Люфт у гайки є. Того воно чітко не сходиться. Вийшло отак. Тут ось підняло заусню. Зараз приблизю. Заусня піднята. Ну, то, в принципі, понятно. Ну, так. Тепер треба... А що треба? Тепер треба заглибити ще на 2 мм. А потім ми будемо канавку по ширині отак розкривати. Просто консоль піднімемо на міліметр вверх і опустимо на міліметр вниз. Должно все сработати. Заглибляємося ще на 2 мм. Шиндики, оці лімби перероблені. Мені один мастер їх робив. Вони вже перероблені на міліметри. Є 4. А тепер цим треба 7 в одну сторону, 7 в другу. Раз. Два. Три. Чотири. Вертаємося на нульову отметку. І тепер в цю сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Все, вертаємося на нуль. Тепер попробуємо зараз
Получається опуститися на міліметр. А ні, це ми піднялись. Ми опять їдемо туди, їдемо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вернулися в ноль. Вернулися в ноль. Получається, що зверху я його підняв, розфрезерував. Тепер треба зараз... Тепер в цю сторону крутити, треба піднятися на міліметр і потім ще раз на міліметр. Підняв на міліметр і та сама історія, опять 7 міліметрів в одну сторону, 7 міліметрів в другу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це наш ноль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ми на нолі, виїжджаємо назад. Виїхали назад. Тепер можна міряти, що у нас вийшло. Да, цю залусню треба буде якось поубирати. Та я думаю, фрезою пройдуся, поубираю. Один пас получився. Висота 12 мінус 1 десяточка. Нормально. По длині 23,2 десятки. Ну, трохи розбилося. Тут плюс-мінус такі розміри. Висота чи то глибина. Ой. З глибиною щось не лади. 4,5 щось вийшло. А, це я, мабуть, міряю неправильно. Ну, да. 4 міліметра. 4 міліметра. То, в принципі, ще й туди. Це я про це кажу, що взятися комусь щось так фрезерувати, якийсь шпоничний паз, чи шків, чи ще щось. Треба натренуватись на кошках, в хорошому смислі слова. Для того, щоб потім була повторяємося і чекаємося якогось результату. А так з розбігу, ну, є, звісно, шабашники такі, які з розбігу, та я все зроблю, там, хоч до деталь, то паровоза. Угу. А потім починаються проблеми. Ладно, то все, проза. Відкручую, розворачую і повторяю подвиг для другої сторони. Пазів таких повинно бути два. Трошечки підібрав ножичком. За усню. Ну тут трохи осталось, ну то мелочі. Точі неплохо вийшло. Зараз буду точно так же фрезерувати цю сторону. В принципі, все понятно. Дійствуємо так, як і сразу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, назад. Раз, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І на ноль. Начебто вийшло. Ширина, глибина, висота, все як треба. Отут от взявся трошки фрезою знімати фаску, то згризло трохи більше, украло глибини канавки. Ну, воно, мабуть, буде по-любому напільником оброблятися. Просто на будуще фрезою треба осторожно. Фаски краще зняти напільником, того, що буде вигризати. На цьому все. Всім желаю миру, удачі, добра. Всього самого найкращого. Пробуйте. У вас все вийде. До зустрічі в мене на каналі.